І я зараз візьму ті креслення, що нам Галина підготувала. Ось вони. І Галина нам зразу і фото даже підібрала, декілька фото. Давайте. І так, є. Повертаємось до питання Жені. Це буде останнє питання на сьогодні, так що, ребята, вибачте. Кому не встиг, тому не встиг відповісти. І так, питання Євгенія. Підскажіть, будь ласка, заливаю ленту фундаменту, утеплення 100 мм ППС, дом буде обліцьований кирпичом, як сформувати западаючий цоколь, используя кирпич, або сформувати із бетону. От таке питання. Дивимось зараз креслення. Це тільки один із варіантів, тому що коли різні оздоблювальні матеріали можуть відрізнятися розміри, але все ж таки принципове питання ми можемо з вами ось тут побачити. Тобто один із варіантів. Дивіться. Чому я сказав, що ми не можемо з вами сформувати западаючий цоколь, ми тут по розмірах ніяк не попадаємо. Нам треба, щоб ось цей цегла обов'язково спиралася на щось, тому що дуже велика вага. Ось тут ще робиться терморозрив. Ну, вони тут не показані, але зараз робиться терморозрив плоскості утеплювача. Ось, і для того, щоб зменшити все ж таки проход морозу, тому що ця цеглина по бетону потрапляє сюди і доходить вже, виходить на стіні, тобто місток холоду є. Тому, щоб зменшити такий місток холоду, ми робимо ось це додаткове утеплення. Воно невелике, воно іноді буває там 2 см, 3 см, але все ж таки його краще зробити. І ось виходить, що коли ми робимо фундамент, ця стрічка, далі монолітний оцей зуб йде з терморозривом, ось тут терморозрив, і на нього йде спирання цеглинки. Тут бачите, утеплювач йде і додатковий утеплювач. І ось виходить так, що ось ця цеглина, зазвичай ми пишемо в проєкті, щоб це була повнотіла цегла марки М200, для того, що, тому що вона закрита в пінопласті і вона повинна обладати великою міцністю. Оцей фігурний елемент, він ставиться для того, щоб якби візуально, ну, оформити, щоб воно виглядало гарніше. Тому, коли ти дивишся візуально, ми бачимо оцей носик, але все ж таки це не можна назвати западаючим цоколем. Тобто це все ж таки виступаючий цоколь, котрий закривається нашою оцею цеглинкою. Зрозуміло, так? Крапельник. Отут обов'язково в цеглинки прорізається крапельник для того, щоб вода не текла, менше текла по нашому цоколю. Тобто ось такий ось узел, і от ви бачите герметик, про котрий я сьогодні розповідав, оздоблення, фігурний елемент мощення, і ось і герметик показаний обов'язково. Так, тобто в нас багато будинків, котрі ми збудували, спроектували ось так, з таким от узлом. Є трошки, давайте ще подивимося світлинки, фото, як це виглядає на будівельному майданчику, заодно ви можете побачити. Ось це виконання і от примикання до дверей. Зверніть увагу, як кладеться цеглинка, тому що хлопці мене іноді питають, як підходити до дверей. Ось вузол підходу до дверей. Отак оце виглядає. Бачите, так? Тобто тут ще нема утеплення і нема оздоблення цокольної частини. Ось зона дверей, і ось ми бачимо з вами, що двері будуть встановлюватися теплий монтаж. На ширину дверей вже йде теплий контур. Двері буде спиратися наполовину, ось цей на бетонний зуб, половина буде свисати, дверне полотно буде свисати над утеплювачем. Тобто це ми бачимо з вами елемент теплого монтажу, підготовки під теплий монтаж дверей. Бачите, так?
Гаразд. Тобто, отак це виконується. Інший підхід. Давайте тепер промалюю інший підхід, але я також поясню, чому в наших проєктах ми його зазвичай не використовуємо. Сама головна причина в тому, що в нашому кліматі дуже велика кількість ось цих качелік температурних. Тому виходить так, що, наприклад, європейці, вони можуть робити наступним чином. Робиться фундамент, неважливо, стрічковий, плитний якийсь там, неважливо. Далі йде утеплювач. Ось тут йде утеплювач. І паралельно з основним фундаментом ставиться ще один фундамент. Теж він може бути бетонний або повнотіла клінкерна цегла. Ось якщо це нижче уровня землі, наприклад. І ось ми з вами будемо робити стіни, потім утеплювати фасад. Утеплювати фасад. Тобто з'єднуємось з утеплювачем фундаменту. І ось тут вже ставиться обліцювальна цегла. Ось, і дивіться, і виходить так, що візуально цей цоколь, він теж не западаючий. Тобто, зазвичай це може робитися з однієї ті ж самої цеглинки. Тобто, одна цегла йде. Але візуально, коли ми дивимось, ми бачимо, що фасад має цегляний цоколь. Такий підхід теж має бути, але на що я хочу звернути увагу, що оця цеглина потрібно, щоб задовольняла декілька моментом. По-перше, сюди не можна ставити дирчату і щільову. Не можна. Тільки повне тіло. Повне тіло може бути ручного формування, клінкерна. Але, наприклад, от зараз замовник придбав цеглину ручного формування, котру виробник називає клінкерною, але згідно сертифікату процент вологонасичення 7%. Згідно наших ДБНів, клінкерною цеглиною вважається тільки та, котра має водонасичення менше 5%. Тобто 3-4% це для того, щоб була більш висока морозостійкість. Зрозуміло, так? Тобто це не дешева цеглина. Звісно, ми можемо з вами ось цю частину, наприклад, зробити з монолитного бетону, підкласти гідроізоляцію, а далі вже йти повнотілою клінкерною цеглиною. Але все ж таки не забувайте, що сніг, вода, морозні качельки, скільки буде слугувати в нашому кліматі ця цеглина – це питання часу. Тому в наших проєктах ми зазвичай таке рішення не закладаємо, тому що воно не для нашого клімату. Але має бути, тобто може бути. Звісно, що якщо ви хочете все ж таки, ні, я все ж таки хочу западаючи, ви можете пожертвувати, так скажемо, утеплювачем в зоні цоколю, зробити його менше, а утеплювача в зоні стіни зробити більше і трошки цеглинку, якби, щоб вона звішувалась. Якщо оце ви будете звішувати там 20 мм, нічого страшного нема, тому що до стіни ви все одно будете чіплятися анкерами обов'язково. Ось, і тому це можна зробити візуально. Ну, наприклад, якщо по нашим розрахункам нам треба утеплювача зараз на цоколь біля там 130-140 мм, то на фасад ви можете зробити 150 мм і таким чином отримати оці 2 см. Але в такому випадку треба звертати увагу, щоб ваша цеглина була не менше 120 мм, тому що робоча площа буде 100 мм. Ось це. Зрозуміло? Тобто все навантаження буде йти на зменшену площину. Ніякий євроформат вам сюди вже не підходить. Зрозуміло? Ось. Ну і далі міцність. Тобто коли тут працює на зріз цеглинка, краще все ж таки обирати як намога міцнішу цеглинку для цього вузла. Ось я вам показав декілька варіантів. Є з чого вибирати, Євгеній, тому сподіваюся, що ви мені поставите маленький лайк, порекомендуйте канал друзям і так далі.
Я дуже-дуже вам дякую за те, що ви приходите на ці вебінари, задаєте мені цікаві питання. Я сподіваюся, що ви отримуєте свої відповіді і задоволені. З вами був Олександр Терехов. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, наших хлопців і дівчат, котрі дозволяють нам з вами проводити ці зустрічі. Тому підтримуємо їх. Ви ж пам'ятаєте, що на сьогоднішній день довіряти ми можемо тільки ЗСУ, тому що наша влада, на жаль, повністю себе дискредитувала. Ось вони вже готуються до виборів, а нам з вами ще потрібно перемогти. Тому не забувайте, будь ласка, підтримувати ЗСУ. А канал будемо підтримувати після нашої перемоги. Раз, обов'язково. Всім пока. Вибачаюсь, кому не відповів. Жду вас у вівторок о 7:00 вечора. Щасливо.